Вітаю всіх, хто нас дивиться. Роль Богдана Хмельницького у українсько-російських відносинах – це тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас в студії доктор історичних наук, професор Віктор Брехуненко. Вітаю вас. Вітаю вас і шановні глядачі. Отже, на сьогодні багато є дискусійних питань щодо того, як би була вибудована доля України, якби Богдан Хмельницький не будував тісніших зв'язків на той час з Московією, Переяславська рада і так далі. Ваша позиція? Ну, Богдану Хмельницького завжди багато що закидали. Достатньо згадати Шевченка, який писав, що чи був би ти Богдан п'яний, і картав його за те, що пішов на Переяславську раду і на ці стосунки тісні от з Московією. Але ми повинні подивитися на це не з очима сьогодення, а очима людини того часу. От якою логікою керувався Богдан Хмельницький? Людина, яка відновила українську державність у формі гетьманщини і який прагнув її міжнародного визнання. І от в стосунках з Москвою Хмельницький вирішив два питання. Це військовий союз проти Речі Посполитої і міжнародне визнання гетьманщини і себе як правителя, гетьмана. За уявленнями того часу, визнання держави досягалося зовсім не так, як це нині. Нині це дипломатична нота, от, що якась держава там когось визнає, щойно утворене державне утворення, і на цьому все закінчується. А тоді було зовсім інакше. Треба було, щоб якийсь християнський володар узяв під своє крило, бодай ненадовго, оце нове державне утворення. Тим самим він визнавав легітимність цієї держави. І за ним визнавали усі. От Богдан Хмельницький, юридично, і от Богдан Хмельницький прагнув через Москву це зробити, тому що Річ Посполита, ясна річ, не визнавали. Австрійський імператор – ні, шведський король на той час ще був не готовий. Єдиний, найвірогідніший конкурент, претендент на це, на цю роль, був московський цар, відвічний ворог польського короля. І тому Богдан Хмельницький навпаки заманяв Олексія Михайловича, московського царя, в цю пастку. От в Переяслав, от для того, щоб нав'язати саме оцю концепцію визнання гетьманщини як держави, перше, і друге, військовий союз проти Речі Посполитої. Цілих 6 років Богдан Хмельницький робив для того, щоб нав'язати. А чому це настільки було важливо, щоб от інші держави визнали на той час, наскільки це було важливо, щоб інші держави визнали гетьманщину як державу? Тому що без визнання не було подальшої перспективи. Україна була в оточенні 3 ворожих держав, кожна з яких не хотіла існування української держави. Це Річ Посполита, Османська імперія і Московія. І тому для того, треба було когось вибрати в союзники. Треба було когось вибрати в союзники і треба було когось створити таку систему конфігурації міжнародних відносин, яка б давала шанс Україні вижити. І от для того, щоб це зробити, треба було стати легітимним володарем. Тоді людина тодішнього часу от визнавала тільки ту державу, у якій є правитель і яку визнають усі сусіди. І тому ніхто б не мав би справи з Хмельницьким, серйозної справи, якби він не був визнаний. І тому перст впав на московського царя. Я хочу підкреслити найголовніше для наших телеглядачів, що тоді міжнародна дипломатія не оперувала поняттями навіки вічні, навіки разом і так далі. Договори підписувалися для того, щоб зафіксувати поточний момент, і наступного ж дня вони вже могли порушуватися, кожна сторона намагалася трактувати на свою користь і так далі. Богдан Хмельницький не мислив... Сьогодні схожа ситуація. Ну, ладно, Богдан Хмельницький не хотів і не мислив, і в думках у нього не було ніяких вічних стосунків з Московією. Він досягав стратегічної цієї мети, визнання держави і все, і далі більше йому нічого не було потрібно. Тут же ж він прагнув під протекцію піти турецького султана, шведського короля. І взагалі в нього була ідея фікс, щоб протекторами України були одразу 4 володарі. Шведський король, московський цар, турецький султан і, як найкраще, ще й король Речі Посполитої. Тобто з усіма досягти компромісу? Компромісу. Так? І тоді кожен з них, не бажаючи посилення свого конкурента, не давав би йому з'їсти Україну як державу. І таким чином Україна би проіснувала от, і мала би хороші перспективи. А як він збирався? От є якісь відомості, як він збирався досягти цього компромісу? От він почав з Росії, зрозуміло. Він почав з Туреччини взагалі. От. І навіть за непевними відомостями в 1650 році от турецький султан взяв під свою протекцію Богдана Хмельницького. Або в 1655 році. Уклавши угоду березневі статті з Росією після Переяславської ради, які гарантували збереження повного суверенітету козацької держави от, і повноти влади гетьмана на території української держави, він відразу ж
починає переговори з Туреччиною, потім зі Швецією, вимагаючи від, коли вже визнали від шведського короля, вимагаючи від шведського короля, щоб той визнав його князем київським. От, і те, що булава перейде відразу до його сина, от Юрія Хмельницького. Тут же ж починає переговори з Варшавою. І саме ці переговори в перспективі вже за гетьмана Вигоського довели до Гадяцької унії між Річчю Посполитою і Українською державою. Тобто він намагався отак, і його наступники, і Вигоський, і особливо Петро Дорошенко, йшли тією ж дорогою. От, тобто створити от таку систему із навзаєм ворожих держав, систему координат, в якій би Україна могла вижити. І я хочу сказати, що Хмельницький стрибнув вище голови. От тогочасна ситуація геополітична України була незрівняно тяжча, ніж сьогодні. Сьогодні ми маємо союзників на Заході. Які б вони там не були, але вони союзники. От, на Заході. Вони ножа в спину не вставлять, війну не почнуть на західному кордоні. А тоді ми в оточенні трьох ворожих держав. От. І Хмельницький зумів в цій ситуації знайти свій вихід. Тобто ви вважаєте, що це був найкращий вихід, хоча на сьогодні ну, і суспільна думка, і думка багатьох істориків. Ну, не багатьох істориків, скажімо так, але деяких. Але я скажу так, що Богдан Хмельницький от, не винен в тому, що його наступники виявилися менш удатними і дозволили Московії розглядати Переяславську Раду як відправний пункт експансії на Україну і уярмлення України. За Хмельницького він залишив по собі незалежну Україну в рамках тогочасних уявлень про незалежність. Тобто самодостатню державу з правителем на чолі. От, і правитель гетьман за тогочасними політико-правовими уявленнями міг в будь-який момент вийти із-під зверхності Московського царя, збудувати абсолютно незалежну державу або визнати іншого протектора. І європейські володарі постійно варіювали в оцих моментах, особливо молдовський там господар, ці всі баварський курфюрст, брандербурзький курфюрст і так далі. Вони шукали вигіднішої ситуації, от лякаючи одного великого правителя іншим. От, і в такий спосіб намагалися для своєї держави вибороти пальму першості. Достатньо сказати, що, наприклад, Брандербург це була держава залежна від Речі Посполитої. А в 1657 році Брандербурзький курфюрст зумив унезалежнити цю державу від Варшави. От. Але королем він був визнаний тільки в 1701 року, майже через 50 років. І відтоді почався розквіт Прусії, і це призвело потім в 19 столітті до об'єднання Німеччини. В тих межах, яких ми зараз її знаємо. Тобто це паралельно з Богданом Хмельницьким було. Але Прусія була набагато кращій ситуації. З одного боку море, от з іншого боку споріднені держави. От, а тільки з одного боку противниця Річ Посполита, яку підважив Хмельницький, який стояв біля джерел руйнування Речі Посполитої як держави. Тобто, на вашу думку, і Богдан Хмельницький як дипломат, як політик на той час перевершив себе і зробив найвигіднішу, так би мовити, політичну угоду для тодішнього суспільства. На той час тоді ніхто ж не розглядав. Ми не повинні дивитися на тогочасну Москву і крізь призму сьогоднішніх часів. Ну звідки Богдану Хмельницькому було знати в середині 17 століття, що буде через 400 років? Ну, не тільки через 400 років. Державна тоді не була якоюсь загрозою, адже вона набрала обертів. Московія тоді програла перед цим Смоленську війну. Вона була придавлена поразками 17 століття. От і громадянську війну, коли польський королевич Владислав був проголошений московським царем. Потім Смоленську війну, вона несла територіальні втрати. Ніхто не ставив на неї як на якусь велику потугу. От і тому Хмельницький вирішив розіграти московську карту. І головною своєї мети він досяг. Інша справа, що він не передбачив своєї такої швидкої смерті. А наступники виявилися менш удатними для того, щоб викрутити ситуацію у кращий для України бік. От яка була проблема. Але понад те, я хочу сказати, що Хмельницький – це постать номер один в українській історії. І його найголовнішою заслугою було те, що в найкритичніший момент він зумів відновити українську державу. І ця держава 100 заком років проіснувала, аж до другої половини 18 століття. І ми сьогодні в історії державності України відзначаємо, що від такого по такий період була гетьманщина держава України. Власне, і ця гетьманщина задала тональність подальшої української історії, і наслідки того всього ми пожинаємо і нині.
От. І той факт, що Україна мала державність ранньомодерну, вписує нашу історію як одну із нормальних європейських історій. Ми мали середньовічну державу, Київську Русь, ми мали Галицько-Волинське королівство, і ми мали ранньомодерну державу. І ця тріада от, показує, що українська історія нічим не гірша за інші історії. А якою вона буде в майбутньому, то вже від нас залежить нині. А скажіть от таке питання, а чому, власне, от склалося, ну, складається таке враження, воно сформоване в інформаційному просторі про те, що от, так би мовити, Переяславська рада – це була достатньо невигідна угода для України. Ну, бо на неї дивляться крізь призму того, що Москва зробила з Україною потім вже. І особливо в другій половині 19-го, в другій половині 18-го, 19-го, 20-му століттях. І от оцей ретроспективний погляд від накладає свій відбиток. Але ми не можемо так судити. Це те саме, що звинувачувати греків у тому, що вони не мали телевізора чи інтернету, от, чи щось такого. От, ми не можемо дивитися на ті події очима сьогодення. Ми повинні дивитися очима людини того часу. І як в рамках того часу він себе проявив. І чи відповідні викликам були його дії? От якщо взяти, ви кажете, що не передбачав, що так швидко помре. І, тобто він, окрім своїх синів, не готував інших людей бути керівником тодішньої держави. Можливо, це як була головна його помилка, що він хотів, щоб сини були керівниками держави. Він хотів рівно того, чого хотіли всі абсолютно правителі в Європі. Кожен намагався передати владу своєму синові, і в більшості держав спадкова влада і передавалася. В Україні була інша ситуація. От військо Запорозьке або Гетьманщина утворилася на засадах козацької демократії, де найвищим органом була Козацька рада. От, але головний тренд розвитку суспільних відносин того часу Європи було формування нової абсолютистської влади, от, де влада зосереджувалася у правителя, який урядував через бюрократію вже, а не через родову еліту. І Хмельницький, от, як людина, яка була в курсі всіх європейських тенденцій, Україна – частина Європи, він не міг поступати інакше. Ясна річ, йому було надзвичайно складне завдання. Йому треба було переламати цю козацьку психологію і добитися того, щоб влада перейшла синові. От. І він зумів це зробити, всупереч усім обставинам. От він зумів, щоб ще за його життя Козацька Рада проголосувала за те, щоб його наступником був син Юрій. І таким чином би заклалася династія Хмельницьких в Україні, що було надзвичайно важливо. І тоді би громадянська війна, яка спалахнула після смерті гетьмана, якби все було гаразд, була б менших масштабів, і українська історія мала б оточитися от у кращому напрямку, ніж це було. До речі, після Хмельницького так само усі гетьмани хотіли спадкову владу, і Виговський, і Самойлович, і Дорошенко, і навіть останній гетьман Кирило Розумовський, який хотів у 18 столітті всередині залишити у своєму роді гетьманську булаву. Ну, давайте тоді перерахуємо основні здобутки Богдана Хмельницького як правителя на той час гетьманщини української держави. Це відновлення української держави, от, яка була спадкоємницею Київської Русі, Галицько-Волинського королівства. Друге – досягнення міжнародного визнання української держави, правителя і нової української еліти, досягнення незалежності України в рамках тогочасних, підкреслюю, уявлень про незалежність, от, руйнування Речі Посполитої, як держави, яка загрожувала спольщенню українського світу на той час, створення концепції полюпідлеглості гетьманщини навколишнім володарям, так, щоб тоді українська держава залишилася як такою. І ще один дуже важливий момент. Тоді була розроблена інтелектуальна концепція тяглості української історії від київських часів і до Гетьманщини. Умовно кажучи, гасло «Гетьманщина» – це Київська Русь сьогодні, і Гетьманщина – спадкоємниця Київської Русі – червоною ниткою від часів Богдана Хмельницького проходить через усі інтелектуальні зусилля нової української ранньомодерної еліти. І в цьому заслуга Богдана Хмельницького, який вперше у 1649 року цю концепцію представив, до речі, московським послам. Цим самим їм сказавши, що вас тут не стояло біля Київської Русі. От. Це наша держава. І є якісь і це факти, наша... як відреагували тоді київські посли і Московія? Заскочені були. Це посол Унковський, який відвідав Чигирин у березні-квітні 49-го року. Він був заскочений цим.
От. І в майбутньому, бо на Хмельницький постійно наголошував на те, на першості Києва перед Москвою, от на те, що основна канва історії йшла від Києва і до Чигирина, от, а не до Москви. От, а в Москві тільки династія Рюриковичів колись була, бо вже на його, моменти вже були Романовичі. От, і так далі. І реакція Москви була та, от, що вона ніяк не хотіла визнавати гетьманщину. І вона противилася цій Переславській раді насправді. Він шахував можливістю турецького протекторату, реального, Москву. І цар змушений був погодитися визнати козацьку державу, от, і визнати оцей увесь цикл ідеологічного обґрунтування цієї державності від Київської Русі і сюди. І коли прочитати промову, от яку виголосив московський посол Бутурлін у Переяславі, то він там говорив те, що хотів почути Богдан Хмельницький в його оточення. От. До козацької старшини прикладали ті ж самі стратегії і концепції, які би прикладали до законної української еліти, до шляхти. От. І Богдан Хмельницький в своїй промові говорив про Малу Русь, от як осердя держави, ядро держави, розширення якої призвело до Великої Русі, а Мала Русь – це гетьманщина сьогодні. От, і, власне, в цьому полягало великі зусилля Богдана Хмельницького, велике значення от, його праці, як в ідеологічному сенсі, так і в дипломатичному, от, у розбудовчому і так далі. Це постать номер один української історії, без сумніву. Дякую вам за участь в програмі, вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові.